Кожна 16-та дитина, яка народилась на Житомирщині у 2022 році, недоношена. А це більше 400 немовлят із майже 8 тисяч. Через пережитий стрес у зв'язку із вторгненням Росії та проблеми зі здоров'ям мам почастішали випадки пологів на 35-му і 36-му тижнях вагітності. Взагалі не очікувала, що вона так рано родиться. У нас дата стояла на 1 грудня, народились трошки раніше. Це, звісно, шок був, великий шок. До відділення новонароджених недоношених дітей обласної дитячої лікарні Марта Шахраюк та її дитина потрапили, бо дівчинка не тримала температуру тіла. Нас навчили контролювати температуру тіла, вигодовуванню. Зараз ми на грудному вигодовуванню. Потім оцінювати стан дитини, також і критичний стан дитини. Таких, як Марійка та її мама, у відділенні станом на 17 листопада 25. Щомісяця на перинатальному виходжуванні до 100 передчасно народжених немовлят. Ми навчаємо маму зараз годувати, воно ще груди не бере, але ми з пляшечки, з шприцами готуємо. Ми тільки з'явилося молочко і, бачите, воно виходжується в такому квєзі, інкубатор, як ми називаємо. Воно повинно бути затемлене, тобто дитина повинна бути, не бачити світла, бо внутрішньоутробно вона світла не бачить. Воно повинно тихо бути, щоб вони не грюкали на цю дитину. Тобто це вже називається сучасні технології виходжування дітей, коли темно, коли не шумно і коли біля дитини, я навіть відкрию, ми маму питали, вона сказала, що можна. Бачите, отака укладочка. Бачите, дитина отримує щежевлення, тому що інше вона до кінця не може, скажімо, з'їсти те, що потрібно з'їсти. А далі вже, коли вона більш-менш навчиться контролювати свою температуру тіла, воно переходить в ліжечко. Лікування таких дітей, як Марійка, безмедикаментозне. З ними, окрім лікарів, працюють психологи, ерго- та фізіотерапевти. Разом із ними у відділенні також немовлята, які народилися і передчасно, і з важкими вадами. Це дітки, які потребують штучної вентиляції легень. Це важко недоношені діти, це діти з вродженими вадами. Це діти, які потребують хірургічних втручань, тобто це патологія, яка ще виникла в них під час вагітності. Так, тобто, на сьогоднішній день це дуже розширений список проблем, якими ми займаємось. Але в основному, якщо дивитися по статистиці цих дітей, це діти, які потребують довготривалого лікування і штучної вентиляції легень. На сьогоднішній день у нас перебуває, слава Богу, тільки одна дитинка недоношена. Бажано, хотілося б, щоб їх було, звичайно, якнайменше, але, на жаль, на сьогоднішній день ми маємо тенденцію, що такі дітки народжуються. Якщо дивитися по тій ситуації, яка зараз у нас відбувається в країні, тобто війна, то на сьогоднішній день, на жаль, недоношених діток стало більше. Перебування одного важкого немовляти у реанімації може коштувати до 1500 доларів у день. Іншим пацієнтам потрібні підгузки та харчування. Гроші виділяє держава, а також допомагають волонтери. У нас, по-перше, є складний неонатальний пакет, який нам проплачує государство. Тобто ми отримуємо розчини, ми отримуємо медикаменти, розходники. І навіть зараз, завдячуючи волонтерам, питання для дітей, скажімо, памперси ми мамам роздаємо. До війни у нас були проблеми з памперсами, у нас були проблеми з харчуванням, були проблеми з апаратурою, трохи були. Но на сьогоднішній день, от іменно зараз, враховуючи ту кількість дітей, апаратури ми не потребуємо і медикаментозно ми також нічого не потребуємо. Ірина Остапчук, Олексій Чарко, Олександр Циплюк. Новини на Суспільному.